державної програми підтримки бізнесу. І на загальну суму виданих кредитів 11 мільйонів 363 тисячі гривень. Хотів би окремо зупинитися на дуже важливій сьогодні підтримці бізнесу ветеранів та членів їх сімей, які запроваджені, які теж діють в рамках загальної програми «Є-робота». Грант на розвиток ветеранського бізнесу для учасників бойових дій осіб з інвалідністю, внаслідок війни, а також їхніх дружин або чоловіків може отримати фізична особа-підприємець, який є ветераном або членом їх сімей. Там є декілька градацій – до 250 тисяч, до 500 та 1 мільйону. Все залежить від кількості прийнятих людей на роботу. Та якщо у випадку до 1 мільйона гривень, то необхідно, щоб фізична особа-підприємець, ветеран, був зареєстрований як таким протягом 3 років. Зараз ми, як то кажуть, разом з обласним центром зайнятості проводимо, скажімо так, інформаційну роботу щодо цього гранту, досить важливого для ветеранів та для Полтавської області. І ми стоїмо на самому початку. У нас на сьогоднішній день за цією програмою профінансовано 8 проєктів на загальну суму 2 мільйони 240 тисяч гривень. Ну, якщо загально, то вся інформація, якщо буде.